Ескалація конфлікту на сході України занепокоїла Захід. Сполучені Штати застерігають Росію. Втручання в перебіг подій в Україні чи то відкрите, чи то приховане матиме для Москви серйозні наслідки. У Білому домі вже й перелік нових санкцій є. У США певні, на сході України нині безлади чинять неукраїнські громадяни. Ми схвильовані тими рухами, які призводять до ескалації конфлікту в Україні. Усе це наслідок посилення тиску Росії на Україну. Ми бачили групи проросійських демонстрантів, що видерлися на урядові будівлі в Харкові, Донецьку та Луганську. І є досить вагомі підстави думати, що мітингарям заплатили, і вони не є місцевими. Через дії Росії в Україні активніше посилювати бойову готовність своєї армії взялися Прибалти і румуни до себе в гості на спільні навчання. Вони вже запросили американських вояків. Задля цього до Румунії навіть летять американські винищувачі. А от Естонія вже найближчим часом готова закупити у голландців найбільшу за всю історію партії зброї.